Моя ласково виповість мені, Боже, Пані, поспішайся мені на допомогу. Ти моя допомога, і мій збавця, не спізняйся, Пані. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Сьогодні у Слові Божому ми почуємо про любов. Про ту любов, яка з'являється безмірною, яка не має межування, ту любов, яка готова охвярувати саму себе, віддати саму себе для того, як той, кого любить, жив. Подчас этой Евхаристии я буду молиться за обжитевечных для померлого Юзефа Вашкевича. Брат Андрей будет молиться обжитевечным для померлого Эдварда, как Бог принял их в свое владарство, провожу ему грехи, я дарую ему вечную радость. А на початку этой Евхаристии перепросим Бога за наши слабости и за недбание. Сповідаюся, Богу всемогутному, и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог всемогутный, и отпустивши нам грехи, доведи нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Підтримуй, Пані, Твоїх вірних і дари вічною добриною у тих, хто признає Тебе створителем Пана. Обнови дать ним життя і заховай помилення. Про Спаса нашого Ісуса Христа, Твоєго Сина, який з Тобою живі і владарить у єдності Духа Святого, Бог про усі віки вічні. Читання книги пророка Єремії. У той час, каже Пан, я буду Богом для всіх поколінь Ізраїля, а яни будуть моїм народом. Так каже Пан. Народ, який царив від меча, знайшов прихильність у пустині. Ізраїль пойде на свій відпочинок. Здалек з'явився мені Пан і сказав: «Любов'ю вічною я полюбив тебе, тому я заховав милость до себе. Я знов отбудую тебе, и ты будешь отбудована, Дева Израиля. Ты знов будешь упригоживаться тем панами своими, и выйдешь у танцы с теми, кто веселится. Ты знов посадишь виноградники на горах Самарии. Виноградари будут сами образовывать их и избирать с них плен. Бо настанет день, когда вартовники закричат на горы Ефраима: «Устаньте, пойдем на Сион, до Пана Бога нашего». Бо так каже Пан: «Радостно спевайте для Якова, ускликайте перед головою народа, обвещайте, прославляйте и говорите: збав, Пане, народ свой, решту Израиля». Это Слово Божие. Пан збереже нас, як свой става, так пастир. Пан збереже нас, як свой става, так пастир. Слухайте, народи, слова Пана, обвещайте на далеких выспах и кажите: кто рассеял Израиль, то избере его, и будет берегче его, як пастух свой стада.
у танцы, и юнаки разом со старыми. Я зменю их плач на радость, стутешу их и развеселю пасля смутку. Пан збирає нас, як свой стадок пастир. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Великий пророк повстав серед нас, и Бог наведал свой народ. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami i z wami. Czytanie Świętego Ewangelia Pawła Macieja. U той час Jezus skierował się w ziemię Tyru i Sidonu. I вот женщина кананейская, вышедшая с tych околиц, кричала ему: «Змилуйся надо мною, Пане, Сыне Давида. Тяжко опантанная дочка моя». Але он не отказал ей ни слова. И учни его, подошедшие, просили его: «Отпусти ее, бо она кричит вслед за нами». И он же сказал в отказ: «Я послана только до загинувших овечек с дому Израиля». Я наш, подошедший, поклонилась ему и сказала: «Пане, поможи мне». И он же сказал в отказ: «Недобро забрать хлеб от детей и кинуть щенятам». И она сказала: «Так, Пане, але и щенята едут крошки, які падають со стола господаров їхніх». Тогда Иисус сказал ей отказ: «О, женщина, великая, нехай станется тебе, як жадаєш». И с этого момента стала здоровой дочка ее. Это слово Пана. Хвала Тебе, Христе. Один мудрый человек сказал такие слова: «Завсюди есть хтось, хто любить Боже. Завсюди есть хтось, хто своей любовью готовий на оферу». Сегодня мы бачимо в этом читании, в этом Евангелии розповідь про любов, про ту любов, ту неповторну, ту особисту таку любов, яка готова оферировать себе для того, как той другий, кого любит, жил. Мы слухали книгу пророка Иеремии, и мы видим, что народ сгрешил, народ опустил Бога, и Бог его досвідчив упадком, смертью, разбурением, показал ему, что все, что народ, в чем народ покладал свою надею, святыня, город, горы, все это оказалось неправдой. И заместо того, как сказать про это народу, как показать, как народ себе здесь убил эту молодого святоню, Бог звертається до його, кажучи про любов. «Любов'ю вічною я полюбив тебе, тому я заховав милость до себе». Сьогодні в Євангелії ми чуємо цю історію про жінку, яка була не з народу Ізраїля. Жінку, яка не приналежала до того народу, яка де-факто, по воле права, но не имела права размовлять с Христом. Женщина, яка не имела права подойти до Христа и просить Его о гневе, потому что не верила в Бога, потому что была зовсім з іншого місця, була зовсім з іншого осередка. Для
їй не приналежала змовлення, поводле Гаврея. Але вона прийшла і вона впала перед Христом на коліні, вона просила. Тому що в серці її жила любов, яка дала їй сили, яка в певному моменті примусила її перенести усі межі. В нашому житті є межі, які ми не можемо перенести. Межі, які окреслюють наше життя, наш спосіб лечення. І часами ми затримуємося, кажемо, я далі не можу йти. Кажемо, я далі не можу зробити то чи інше. І тоді постає питання про любов. Бо коли в серці є справжня любов, коли в серці є справжня любов Божа, то нема меж, нема границ. Навіть невероятные речи. Потому что любовь – это то, что не примушает. Любовь – это то, что дает отвагу, дает силу, как перенести все межи, как перетерпеть. Завсюду есть хтось, кто будет любить больше. Бог есть тем, кто любит нас больше. Больше, ніж ми себе уявляємо, больше, ніж ми Богу можемо себе уявити. І у гэтай любові Ён заўсёды верны. Бог чекає від нас щирих молитв, сподіваючись на заступництво Ісуса Христа, представте нашому Отцу в небі супорную просьбу. Молимся за святий Костел, как заховуючи учення Христа, і Он вел усіх людей до збавлення. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за біскупов місійних країн, как яны мудро підтримували різні форми розповсюдження Євангелія, улічуючи місцеві традиції і звичаї. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за верников, які занедбали христианські обов'язки, как они обновили свою внутреннюю совесть с Богом и здолели ее проявить у своем житті. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за наши семьи, как Бог благословил и заховал их от всякого зла. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нашу Отчину, как у ее пановал супокой, взаимная повага и добробыт. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за померлых Юзефа и Эдуарда, как Пан Бог даровал им грехи и принял до своего володарства. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Представим Пану Богу наші особисті справи, які сьогодні особливо нас непокоять. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Всемогутний Боже, Ты видишь все наши потреби. Учени, как мы умели принять допомогу, якою Ты нам спосылаешь. Прось Христа, Пана нашего. Аминь. Благословленный Ты, Пане Боже, со света, Божья Твоей щедрости, мы отримали хлеб от земли и праз рук людских. А херуй його тобі, як він став на нас хлібом життя.
Благословлений Ти, Пані Боже, сусвіту, подякуючи Твоїй щедрості, ми отримали віно, плод виноградної лози і працював людських. А керуємо у Тобі, як я настало для нас напоєм духовним. Благословленный Ты, Боже, на веки. Молитесь, братья и сестры, как мою и вашу офиару принял Бог, Отец Всемогущий. Нехай Богу прийняв Твою зуб Твою, на прославление и хвалу имя Твоего, а так само на користь нам и всем Христу Святому. Милосердний Боже, з ласки Твоєї святі ці дари, які ми приносимо Тобі як духовний офіар, і вчені, як самі стали для Тебе вічні дари. Праз Христа, Пана нашого. Аминь. Пан з вами, І з Духом Твоїм, угору серця. зношені до Бога, Подякуємо Пану Богу нашому. Бог на это и справедливо. Соправди Бог нам это и справедливо, слушно и избавенно, как мы завсюди и усюди Тобі складали подяку, Пане Святий Отче, всемогутний вічний Боже. Ты про своего милованного Сына, Слово Твое, створил человека, и в добрині своей отрадил его до нового життя. Тому служить Тобі все створение, прославляют Тебе все откупленные и однодушно благословляют Тебе Твоей святые. Так само и мы, разом с усими ангелами, обвещаем Твою хвалу, с радостью ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Госанна на души, благословенный Тот, кто приходит в имя Пана, Госанна на души. Соправди, Боже, Ти святий, криниця усілякої святості. Тому просим Тебя, освяти эти дары Господа Духа Твоего, как они стали для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, перед правом, выдал себе на муки, взял хлеб и, подяку Тебе складаючи, ломал и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте з этого все, бо это есть тело мое, якое за вас будет жить». Подобним чином по вечері взяв келих, знов тобі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Берите і пійте з його всі, бо це є келих крові моєї, нового і вічного заповіту, який за вас і за многих буде пролито для відпущення грехов. Це чините на мою пам'ять». Это великая тайница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чаяем Твоего Христа в хвале. Успоминаючи смерть і згадують повстання Твоєго Сина, ахеруємо Тобі, Пані, хліб життя, який визволення, дякуючи, що вчинив нас годними стоять перед Тобою і служить Тобі. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одному. Памятай, Пане, про кольцо Твое рассеянное во всем свете. Удосконали его в любові разом с Папом нашим братишком, Бискупом нашим Тадеушем и всем духовенством.
Пам'ятай про слугов Твоїх, Юзефа і Едуарда, яких Ти покликав до себе з гэтага світу. Дозволь ім, які стали б розпрост подобними у смерті до Твоєго Сина, так само удзельнічаць у Його воскресенні. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які апостолі в надії на воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці одійшов з гэтага світу. І дозволь їм бачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебя, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел в житті вечном, в єдності з Найсвятейшей Богородицей, Анной Марией, со святым Юзефом и Евранником, со святыми апостолами и всеми святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, как з ними мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тобі, Боже, Отче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усі віки вічні. Аминь. Молимся до Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос. Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди молодарство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избав нас от злого. просим Тебе, Пане, избав нас от всего злого, дай ласкаво успокою дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсюди вольны от греху, и захованы от всякого неспокою, пригори исполнение счастливой надеи и прийти избавца нашего Иисуса Христа. Бо Твое благодарство и моц и хвала во веки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не изважай на грехи наши, а на веру костела Твоего, и будь ласкав Господность Твою волю одарить их спокойной едностью, яки живешь и благодаришь на веки вечные. Аминь. Супокой Пане, и завсюди буде з вами. И с Духом Твоим. И радуйся ближнему знак супокою. Батько Боже, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранко Боже, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранко Боже, який береш на себе грехи світу, одари нас спокоєм. Вось враг Божий, вось той, кто берет на себе грехи света, благословленные, покликанные на вечерней будни. Аминь. Не Иван, как ты ушел на меня, а я скажи только слово, и будь здоровым дышим. Боже, Ти дав нам хліб з неба, який давав свободу, і кожному був на смаку. Все за Христа. Все Христа.
Все, Христа. Все, Христа. Все, Христа. Молимся. Боже наш Отче, отворяй неспинне опікою всіх, кого ти відмовляєш небесним сохраном. Не отмовляй им в своей допомозі и учини годным и вечным избавлением. Раз Христа, Пана наша. Аминь. Пан с вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Всемогутний, Отец и Сын, и Дух Святый. Аминь. Идите в упокойте Христа. Дякую вам, Богу. Ангел Панський спіставав Пані Марії і зачала Духа Святого. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою. Благословенная ты меж женщинами, и благословенный плод твоего Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Будь свят, слуга Панский, нехай не станет славы Духа Божьего. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою. Благословенная ты меж женщинами, и благословенный плод твоего Иисус. Святая